Запоріжанка Світлана Грабовенко каже, її хрещениця Марія, яка зараз живе у Німеччині, побачила пост про допомогу від Запорізького воєнного шпиталю. Все почалось з того, що госпіталь виставив просьбу. Все почалось з того, що госпіталь звернувся із проханням про допомогу. Це прохання побачила моя хрещениця Марія, яка мешкає в Німеччині та працює там лікаркою. І ми почали збирати допомогу. Ні обладнання, нічого немає в шпиталі. Також дуже вдячна хлопцям. Запорізьким айтішникам, які зібрали кошти на скляний стіл для рентген-апарату «Дуга». Віце-президент спілки вірмен Запорізької області Рудольф Акопян каже, німецькі та польські клініки, а також благодійний фонд зібрали речей та обладнання для Запоріжжя на суму в 1 мільйон 700 тисяч євро. Ряд больниць, які там в Германії допомогли з доставкою, ну, з передачею обладнання. Ряд лікарень, які у Німеччині допомогли з передачею обладнання дороговартісного. Це Асклепшен клінік Укрмарк. Її головний лікар переймався передачею апаратів штучної вентиляції легень. Передали рентген-апарат «Дуга», він дуже рідкісний, та передали дуже багато операційних наборів. Також серед гуманітарного вантажу є дитяче харчування, одяг, ковдри та каремати для військових. Медичні препарати, які будуть розподілені між запорізькими лікарнями, каже Рудольф Акопян. Передали вже в воєнний госпіталь. Передали вже у військовий шпиталь. Це більша частина медичного обладнання. Медичні препарати сьогодні розподіляються по лікарнях 5, 6, 9. Також на потреби територіальної оборони багато чого було передано. Речі першої необхідності, засоби гігієни та одяг будуть у найближчий час надані також і переселенцям, які приїхали до Запоріжжя через обстріли російських окупантів з інших регіонів України. Новини на Суспільному, Запоріжжя.